Сьогодні будемо з вами готувати кабачки з начинкою, запечені у духовій шафі. Дуже-дуже смачна страва. Беремо три кабачка молоденьких, ріжемо їх ось такими широкими кружочками. Вирізаємо у них серединку, трошки не до кінця. Форму для випікання змащуємо трошки олією і викладаємо у неї кабачки. Тепер готуємо начинку. Для цього потрібно 250 грамів фаршу, курячий або індички. У мене сьогодні курячий. Через сито перетираємо 50 грамів творогу. Додаю перець чорний мелений та додаю пів чайної ложечки солі. Подрібнюю один великий зубчик чеснику. Добре все це між собою перемішую. Додаю трошки кропу. Даною начинкою начиняємо усі кабачки. Духова шафа нагрілася до 200 градусів. Відправляємо сюди наші кабачки. Поки кабачки запікаються, я натерла на крупній тертушці 100 грамів твердого сиру. Пройшло 30 хвилинок і зараз посипаємо сиром. Пройшло ще 10 хвилинок і наша страва готова. Будемо зараз куштувати. Так всередині виглядає кабачок. Це дійсно дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Смачного!